11 октября 1938 года в цей день у русинській історії була образована у счет результатів виборів перша автономна влада Подкарпатської Руси під руководством Андрія Бродія. Чому йому Прага не дала довго управляти Республікою Подкарпатська Русь? 11-го на днях тот юбілей ми споминаємо з одного боку з радостю, бо впервые була вибрана влада у Подкарпатської Руси, така авторитетна влада, патріотична влада во главі з першим прем'єр-міністром Андрієм Бродієм. Напоминаємо, хто не знає, що Августин Волошин був другий прем'єр-міністр, котрого назначила Прага вже після Андрія Бродія. Но коли був він назначений, то уже перші 15 днів Андрій Бродій і його команда напоминали словакам і чехам, ну тоді в'єдно з чехословакам, що не виконані умови договора з Масариком про те, що на Подкарпатську Русь, або в состав Карпатської Руси, вийдуть усі історичні і етнічні русинські землі, в тому числі і Пряшівська Русь, аж до Старої Любовні. Однак, коли ми вийшли в состав Чехословакії, то Чехословаки і Прага рішили одорвати Пряшівську Русь від Подкарпатської, бо їм явно не хватало голосів і народа, числа народа, чехословаків перед лицем мільйонів німців. Ведь Масарик, коли се розвалила Австро-Венгрія, то була земля вроді би нечия, нахватав землі, захватив німецькі Судети і Южні. Там се оказали мільйони німців, і в составі Чехословакії їм Прага не спішила давати права. Точно так, як і Прага не спішила давати права і русинам. Це був дійсно такий образ будущої совєтської власти. Так, як робила безобразія чеська влада над русинами, потім так повела себе ганебно совєтська українська власть, уви, з таким же неуваженням относиться до нас і нинішня. Но это уже отдельный вопрос. За 15 днів першої роботи цього правительства були підняті вопроси. Пряшівщина має бути в составі Подкарпатської Руси. Любі села, де етнічно є більше, ніж половина села русини, має бути русинським. І навіть у остальних селах чехословацьких, де русини живуть, вони мають право називатися русинами і свою кирилицю і кириличні назви сохранити. Обіцялося Прагу, но не зробилося. І от тут уже у октябреві місяці происходять события, котрі навредили усинам дуже сильно. Річ йде про Мюнхенський зговор і про Віденський арбітраж. Там Германія при попустительстві Франції і Англії заочно рішили розпустити Чехословакію як державу, бо з одного боку страшнося бояли її, це була в воєнному відношенні дуже сильна держава, а з другого боку вони хотіли з ним не воювати, а всю ту машину економічну влити в германську, щоб потім йти на восток із війною на СССР. Так от, було рішено Віденський арбітраж, Мюнхенський зговор привели до розчленення Чехословакії. Но як? Іменно спецслужби Германії вели цю роботу. Так от, вони знайшли доброго свого сотрудника на Словаках Тісо, прем'єр-міністр, котрий зголосився і 14 марта 1939 року об'явив відділення Словакії від Чехії. Подійшли на ті плани і до Андрія Бродія. Но Андрій Бродій сказав, я не піду на розрив із Чехословакією, бо ми усі в державі маємо свій статус. І ні в якому разі я на то не соглашуся. Не соглашаєшся, казали німецькі агенти, тоді не будеш прем'єр-міністром. Вертаються в Прагу, там вони подкидують президентові
Чехословакії ложне письмо, документ, що нібито Андрій шпіон, агент Будапешта, і заставили президента змістити першого прем'єр-міністра, настоящого патріота, а на ту должність був призначений, хоч і незаконно, Прагою Августин Волошин. На виборах його партія набрала дуже маленько, він не був авторитетний, но оказався великим за допомогою Германії. Він дав согласие, і потім сохранилися письма Августина Волошина, що він Гітлера признає за великого отця нації, за великого освободителя і просить Подкарпатську Русь, яку він вже хоче назвати у будущому Карпатська Україна, прийняти під покровительство Германії. А ті письма були позорні, тому що то було перший признак, що не розумів Августин Волошин подлинних інтересів Подкарпатської Руси. В той час він уже, Августин Волошин, прийняв українську ідентичність, орієнтацію і вже став уєдно із тими людьми, яких привели із польської Галичини. Создався тут такий союз, громадська організація Карпатська Січ, в уставі якої було написано, що вона создається, громадська організація для підтримки єдинства Чехословакії і за права людей. І дуже скоро громадська організація Карпатська Січ, підкреслюю, громадська організація Карпатська Січ, вдруг почалася вооружати і почала призивати до сепаратизму від Праги. Удивительно, як нині в Україні боять слово сепаратизм, страшаться, руки їм це трясуть. А от українці Галичини, котрі прийшли в Закарпаття, Подкарпатську Русь, от тут займалися сепаратизмом, а громадську організацію превратили на воєнізовану. Тобто з грубим порушенням і попробували 14 марта захватити державну владу у Подкарпатській Русі, но розвідка чеська і русинська то обнаружили, бистренько армія чеська і в числі русинов розоружили Карпатську Січ, там було 2000 людей, може і вище, арестували всю руководство Карпатської Січі, в тому числі будучого героя України, і тим самим не дали захватити владу у руках своїх. Но уже 15 марта німецький представитель Гофман заставив Августина Волошина публічно по радіо заявити, що Подкарпатська Русь 14 марта об'являє незалежність від Чехії, но на другий день, на 15 марта, буде зобраний Сойм, парламент русинов, котрий має провозгласити відділення від Чехії. На тому ж Соймі хочуть змінити назву Сойма Карпатська Русь, Подкарпатська Русь на Карпатська Україна. Но по всім даним Сойм не состоявся і був нелегітимний, бо не було повністю депутатів. А з другого боку упав великий сніг 15-го і невозможно було звестися нормально людьми. А потому Августин Волошин, возможно, увидя, що не виходить, забирає державні гроші, грузить всі гроші в машину і від'їжджає на Румунію. Уже десь в 1 годину після обіду, кажеться, у Бичкові він служить службу, і потім вже у 2-3 години вже телеграмує із Сігета, що він там у Сігеті. Якщо б залишився першим прем'єр-міністром Андрій Броді і добив бися від'єднання Пряшівської, тої частини, яку вже ліпили до Чехії, до Подкарпатської Руси, представте собі, як би ми сьогодні красно вигляділи, величественна держава на южних склонах гор Карпат, від Марамороша до Попрада. Чудесно, но, уви, не дали нам то зробити. І Августин Волошин оказався предатель, сепаратист, тот, котрий зробив велику роботу проти нас. І ми вважаємо, що так би і добре було, аби ми бачили, як важливо в історії мати добрих руководителів, не просто случайних, котрі виграли вибори, а щоб йшли до ті, котрі
дійсно патріоти свого краю.